Чергова надзвичайна бюджетна ситуація. Раптово закінчились гроші на оплату лікарняних. Кабміну довелося навіть ухвалювати спеціальне рішення, щоб розблокувати виплати. Однак проблема не тільки у грошах. Чому ж забуксувала система, Феруза Бегматова розбиралася. Здравствуйте. А я вот только с поликлиники, мне вместо больничного дали вот эту справку. Пані Ольга хотіла відкрити офіційний лікарняний та повернулася з поліклініки лише з довідкою про непрацездатність. Цей папірець за законом бухгалтерія не має права зареєструвати на оплату. Чому ж медики не оформлюють лікарняні? Відповідь коротка. Сказали, що зараз нету больничних листів. Закінчилися лікарняні листки в Розпалзастуд і по всій країні. В Ужгороді, приміром, нестача була ще у вересні. Добрий день. Добрий день, будь ласка, скажіть, а я вже лікарняні? Ні, нема ще. Я не знаю, коли. Проблема, на перший погляд, і не така вже й масштабна. Усі вже давно очікують на електронні лікарняні, та їх запуск уже кілька років переносять. Та насправді брак лікарняних свідчить про кризу системи. Тож в Україні розгорівся справжній скандал. 20 листопада Фонд соціального страхування проголошує заявою. Виплати і лікарняних, і декретних ставлять на паузу. Виявилося, є заборгованість у понад мільярд гривень. Чому? Бо сума у майже 13 мільярдів, яку заклали на ці виплати в бюджеті на рік, уже вичерпана. Попереднім урядом був штучно схвалений необ'єктивний бюджет фонду. В розрахунках, коли приймався цей бюджет, ми показували, що до кінця року необхідно 15,5 мільярдів гривень. Тобто на 2 мільярди ця стаття видатків була штучно зменшена. Це Євген Баженков, один з керівників Фонду соціального страхування України. Щоправда, вже колишній. Пізніше він заявив, що гроші фонд має. Закінчилися тільки на лікарняні та декретні, тому виплати фонд поновить. У Міністерстві соціальної політики це назвали маніпуляціями. Пригрузили фонду соцстраху аудитом, щоб виявити, чому виникла нестача. І навіть більше додали, що керівника фонду Баженкова звільнено остаточно. А 27 листопада Кабмін затвердив новий розподіл коштів. Питання було суто технічне. Ця проблема наразі вирішена. Того ж дня на ситуацію відреагував і прем'єр Олексій Гончарук. Пригрозив фондові реформами. Найближчим часом в фонді соціального страхування будуть прийняті кадрові рішення щодо керівництва. І це керівництво буде змінено. Я думаю, що вже найближчим часом, найближчий тиждень, ми з вами побачимо нових людей. Ну і взагалі його непогано було б реформувати. Та поки посадовці з'ясовують, хто винуватить і кого треба реформувати, люди розгублені. Чому в лікарнях немає лікарняних, у МОЗі не кажуть. Щоправда, на сайті міністерства є інформація, що 28 жовтня провели торги на друк майже 4 мільйонів бланків непрацездатності. Тож до кінця року їх мають доставити в кабінети медиків. Що ж з усім цим робити? Бути людям, які вже потребують лікарняних або декретних. Замість лікарняних листів ми в даний час видаємо довідки. По-перше, потрібно оформити ці довідки про непрацездатність і бути на зв'язку із сімейним лікарем, аби дізнатися про наявність бланків у лікарні. І потім прийти і обміняти довідку на офіційний лист, аби було що подати в бухгалтерію. Приходять хворі, приносять довідку, яку ми давали їм на цей і на обмін, і ми фіксуємо там номер довідки, потім це переносимо усе на лікарняний лист і віддаємо. Все записується, реєструється в нас в карточку. Феруза Бегматова, Мар'яна Мартин, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».